Цю угоду вже називають історичною. Німеччина купує в Ізраїлю одну із найсучасніших систем протиракетної оборони, яка є елементом мережі захисту «Залізний купол». Про намір придбати стрілу канцлер Олаф Шольц оголосив ще в березні минулого року, одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну. Але оскільки цей комплекс є спільною розробкою ізраїльських та американських концернів, довелося чекати зеленого світла від Сполучених Штатів. І от нарешті Вашингтон дав добро на експорт. Стріла-3 – це комплекс великої дальності, розроблений для збивання балістичних ракет поза земною атмосферою. Він здатен перехоплювати ворожі цілі на висоті понад 100 кілометрів. Радіус дії – майже 2,5 тисячі кілометрів, що дозволить захистити від ракетних ударів не тільки територію Німеччини, але й сусідні держави. Вартість перехоплювача – 3,5 мільярди євро. Це найбільша оборонна угода в історії Ізраїлю. Це історичний момент. Ізраїль підписав найбільшу безпекову угоду у своїй історії. Але це не просто угода. Ізраїль продає комплекс протиракетної оборони Німеччині. 80 літ тому нацистська Німеччина знищувала євреїв, перетворювала їх на попіл. Нині єврейська держава дає Німеччині інші Німеччині інструменти для захисту. Це історичний поворотний момент. Для нас ця угода має надважливе значення, адже вона дозволить у майбутньому захистити Німеччину від атак балістичними ракетами. Крім того, це і внесок в безпеку в рамках НАТО. Ми хочемо інтегрувати цей комплекс в систему ППО Північно-Атлантичного альянсу. Очікується, що комплекс буде розгорнутий на території Німеччини через 2 роки. Він стане елементом небесного щита спільної європейської системи протиповітряної та протиракетної оборони, створити яку кілька місяців тому запропонували німці. Ініціативу вже підтримали 19 європейських держав, в тому числі нейтральні Австрія та Швейцарія. Інтегрувати в небесний щит німці пропонують також Петріоти і системи Айріс-Т. Це надсучасні комплекси ППО ближньої дії, які офіційний Берлін передав і Україні. Днями Київ отримав 2 нові пускові установки Айріс-Т. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтермарафон, єдині новини.